Виявилось, що він шахрайським методом виманив цю карточку, підключив її собі до мобільного телефону і таким чином постійно знімав певну суму грошей. Загалом з цієї карточки було знято 23 тисячі 700 гривень. Наразі тривають слідчі дії. По даному факту внесені відомості до ЄРДР за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Передбачає собою або штраф, або виправні роботи, або ж позбавлення волі до 3 років.